Від початку 2016 року слідчі військової прокуратури Західного регіону розслідували понад 1500 кримінальних проваджень. Зокрема, викрито низку корупційних схем викрадення та неналежного зберігання військового майна. Наслідок цього державі відшкодували понад 20 мільйонів гривень. В корупційній сфері слідчими завершено скеровано до суду 29 кримінальних проваджень. Із них це 22 кримінальні провадження за фактом надання та отримання неправомірної вигоди. Це також один з найкращих результатів серед прокуратур обласного рівня по всій території України. Однією з найрезонансніших корупційних справ на Хмельниччині стало затримання директора Красилівського агрегатного заводу Петра Королюка. Чиновник пропонував військовому прокурору 23 тисячі доларів та 2 тисячі євро за непритягнення його до кримінальної відповідальності. Керівника підприємства підозрюють у махінаціях із викрадення та продажу авіаційних деталей. Прокуратурою встановлено, що начальник управління технічного забезпечення повітряних сил, командир та заступник командира однієї з військових частин Хмельниччини спільно з вищевказаним директором державного підприємства «Красилівський агрегатний завод» викрали 30 виробів – це балочні кріплення під крило літаків для перенесення авіаційних бомб зі складів військової частини з метою їх подальшого використання для виконання контракту з Республікою Індія. Ціна контракту складає понад 18 мільйонів доларів США. Окрім розслідувань, військова прокуратура також займається наведенням порядку серед військових формувань у зоні АТО. Ми займаємось також дисциплінарною практикою, профілактикою правопорушень в військових підрозділах. Не секрет ні для кого, що дисципліна в військових підрозділах на сьогоднішній день не знаходиться на тому рівні, на якому вона повинна знаходитись. Серед найпоширеніших порушень – пияцтво та самовільне залишення військових частин. Що стосується останнього, всі кримінальні провадження за цим фактом реєстрували на підставі письмових повідомлень командування частин. На часі також надання військовослужбовцям статусу учасника бойових дій. Що стосується Хмельниччини, то отримати відповідний документ атовці можуть в обласному військкоматі. Якщо військовослужбовець не встиг військовій частині оформити статус учасника бойових дій, то нічого страшного немає, військовий комісаріат це питання вирішить. Потрібно здати необхідні документи, перечень дуже маленький цих документів. І я даю команду, засідає наша комісія обласна, ну і на протязі години будуть признані учасниками бойових дій і будуть виписані посвідчення.